Вітаю! Сьогодні я продовжую тему горя. У своєму попередньому відео я зупинялася на психологічних аспектах процесу скорботи і розглянула перші два завдання горя. Сьогодні я розповім про третє і четверте завдання, які є надзвичайно важливими для розуміння горя та його подолання. Наприкінці цього відео ви навчитеся декільком технікам самодопомоги. І нарешті я поясню, що таке ускладнене горе і як його лікують. Ваше життя буде поступово змінюватись, підлаштовуючись під ситуацію. Ви помітите, що все змінилося через втрату. Деякі речі вже ніколи не будуть такими, як раніше. І, можливо, ви запитуєте себе щось на зразок. Що робити в дні народження людини, яка померла? З ким можна зараз поговорити про свої проблеми? Чи дозволено вам жартувати? Чи доречно думати про щасливі часи та веселі життєві моменти, які у вас були з людиною, яку ви втратили? Перелаштування свого життя відбувається поступово. Як-не-як, але ви мусите дати собі час, щоб звикнути до нової ситуації. Не будьте занадто суворими до себе. Не обов'язково вирішити все й одразу. Є речі, які ви робили разом із людиною, яку втратили. Іноді люди думають, що мають робити те ж саме з кимось іншим. Це нормально, якщо ви зараз робитимете ці речі самотужки або більше не робитимете їх. Пам'ятайте, що ви звикнете до нової реальності, навіть якщо це наразі складно уявити. До того ж, вам не потрібно справлятися зі своєю втратою наодинці. Звернення по допомогу та підтримку до оточуючих може мати велике значення. Є люди у вашому оточенні, чи то друзі, сім'я, сусіди, чи, можливо, однокласники, які хотіли б зробити щось для вас. Тож не відмовляйтеся від допомоги. Завжди будуть дні, які будуть вам більше, ніж зазвичай нагадувати про втрату. Наприклад, день народження чи Різдво. Це складно просто ігнорувати ці дні, особливо на початку. Обговоріть із близькими, що саме можна зробити, щоб ці дні були більш змістовними. Наприклад, ви можете започаткувати нову традицію. Це надасть вам підтримку та надію. Можна запалити свічку в день народження того, кого ви втратили. Ви можете запросити друзів і родину, щоб згадати його чи її, або переглянути фотоальбом чи спільні відео. Проте, можливо, вам хотілося б зробити щось наодинці й мовчки. Наприклад, ще раз сходити на могилу. Врешті-решт, ви переробите втрату. На початку це дуже важко уявити, але нова ситуація колись нормалізується. Ви повернетесь до звичайних справ. Ви повернетесь до роботи чи школи, можливо, до свого хобі. Ви зможете знову радіти життю, і вам не доведеться відчувати за це провину. Певна емоційна відстороненість від померлої людини або іншої форми втрати необхідна для того, щоб ми змогли використати свою емоційну енергію для продовження продуктивного життя. Це не означає, що ви маєте забути втрату або більше не думати про неї. Навпаки, можна віднайти спосіб, щоб той, кого ви втратили, залишався з вами в думках або в серці. Пережити горе – це легше сказати, ніж зробити. Адже що ще можна зробити, щоб зменшити біль і жити далі? Позитивні, щасливі спогади допоможуть вам подолати горе, навіть якщо вони іноді завдають болю. Спробуйте зберегти ці прекрасні спогади. Ви можете, наприклад, записати їх, відтворити подумки або комусь розповісти. Якщо ви застрягли і не знаєте, як рухатися далі, не замикайтеся. Поговоріть про це з тими, кому ви довіряєте і хто вас добре знає. Деякі люди ще довго відчувають близькість померлого. Іноді можна почути, як вони кажуть: «Я відчуваю, що мій батько дивиться на мене через моє плече». Або
У важливі моменти я відчуваю, що мій чоловік поруч зі мною. В інших є браслет, перстень або монета, які нагадують їм того, кого вони втратили. Добре мати щось подібне, щоб час від часу думати про цю людину. Скорбота – це процес. Завдання, пов'язані з нею, не є домашнім завданням. Ви не можете запланувати їх у своєму календарі. Немає чіткої послідовності, адже деякі завдання міняються місцями, а іноді вони частково збігаються. Це не важливо. Ви можете виконувати завдання коли завгодно, скільки завгодно і так довго, як необхідно. А тепер я хочу поділитися з вами кількома терапевтичними ресурсами, які можуть вам допомогти впоратися з втратою. Коли ви в скорботі, вас переповнюють думки та почуття. Ефективним терапевтичним інструментом є написання листа чи історії. Цей метод допомагає переробити болючі травматичні події. Написати листа – це як розповісти комусь свою історію. Ви можете написати листа людині, яку втратили, і висловити те, що не встигли сказати. Оповідання – це хороша альтернатива. Даючи волю своїй уяві, допомагає вам виплеснути почуття, які ви, можливо, не наважуєтесь висловити. Ви можете писати і про те, що ви втратили, наприклад, своє здоров'я або свій будинок. Те, що ви хочете написати у своїй історії чи листі, вирішувати виключно вам. Записуйте все, що завгодно, але якщо ви не знаєте, що написати, ось кілька порад. Спочатку опишіть, як ви зараз і що відчуваєте. Напишіть про те, про що би ви хотіли сказати, запитати чи про що шкодуєте. Опишіть приємні спогади, які у вас залишилися, або те, чого вам не вистачає найбільше. Ви також можете описати те, що ви пережили, і які важливі події на вас чекають. Якщо ви втратили когось, ви можете створити особливе місце у своєму будинку чи саду, щоб поминати цю людину. Приміром, можна запалити свічку, розмістити фотографію, ікону або декілька особливих предметів, що пов'язані з втратою на видному місці. Якщо вам потрібна розрада або ви хочете побути з тим, кого втратили, ви можете посидіти, помолитися або поплакати в цьому місці. Якщо ви втратили когось або щось, у вас, ймовірно, залишилося багато спогадів. Є предмети, які мають особливу емоційну цінність, адже з ними пов'язані теплі спогади. Це, наприклад, фотографії, ювелірні вироби, парфуми, одяг, сувеніри, листи або листівки. Якщо ви зберете ці предмети в одному місці, як от у коробці, ви можете потримати їх у руках, коли захочете, і це дасть вам певну розраду. Ви також можете попросити інших поділитися з вами їхніми спогадами про кохану людину. Якщо вам подобається майструвати, ви можете зробити щось самостійно. Візьміть міцну коробку для взуття або металеву коробку з-під печива, розмалюйте її, прикрасьте блискітками, квітами, графіті, бісером або папером. Зберігайте її в зручному, легкодоступному місці. Коли ви переповнені горем, іноді дуже важко зрозуміти, що саме ви відчуваєте, що відбувається всередині вас. Розуміння і прийняття своїх емоцій сприяє переробці травматичних подій. З цією ціллю можна використовувати техніку з креативної терапії, а саме тілесну мапу емоцій. Вона допомагає розібратися у своїх думках та почуттях. Отже, щоб зробити цю мапу, необхідно знайти великий аркуш паперу, найкраще на повний зріст, наприклад, шматок старих шпалер, або можна склеїти кілька газет. Ляжте на папір і попросіть когось обвести контур усього вашого тіла маркером. А потім почніть працювати з цим контуром.
У тих місцях на тілі, де ви щось відчуваєте, напишіть, що саме, або розмалюйте їх, обираючи кольори і форми, що відповідають вашим почуттям. Ви також можете наклеювати фотографії, наклейки чи вирізки з журналів. Головне, щоб ваш вибір відповідав вашим почуттям і переживанням. А потім ви можете зробити зі своїм творінням що завгодно. Ви можете показати його іншим, поговорити про нього, сховати або викинути. Якщо ви все ж вирішите зберегти його, позначте дату на своїй мапі емоцій і зробіть ще одну десь через півроку. А тоді подивіться, що змінилося. Цей метод підійде як дорослим, так і дітям, особливо якщо вам складно розмовляти про свої емоції. З плином часу важкі емоції поступово вщухають. Немає конкретних часових рамок для скорботи. Але через рік люди здебільшого почуваються значно краще. Проте в деяких людей почуття втрати настільки руйнівне, що не слабше навіть із часом. У цьому випадку емоції настільки тривалі та сильні, що людина не може змиритися із втратою та продовжувати жити своїм життям. Якщо через рік після втрати людина почувається майже так само погано, як і на початку, йдеться про ускладнене чи затяжне горе. Статистика показує, що в середньому від 5 до 10 зі 100 людей, які втрачають близьку людину, стикаються з затяжною формою горя. Тож які особливості ускладненого горя? Передусім, людина пережила втрату принаймні 1 рік тому, а горе та інші скарги, пов'язані з нею, усе ще майже такі ж тяжкі, як і відразу після втрати. Людина все ще має бажання померти, щоб бути спокійним. Йому або їй важко довіряти іншим людям. Крім того, життя все ще здається порожнім і безглуздим. Людина не може добре виконувати повсякденні справи, такі як робота, ведення домашнього господарства та навіть оптимальний догляд за собою, як от регулярне харчування, прийняття душу та сон. Якщо через рік після втрати ви не почуваєтесь краще і відчуваєте, що життя стоїть на місці, зверніться за професійною допомогою. Ускладнене горе лікує психолог когнітивно-поведінковою терапією. Під час цієї терапії ви та психолог працюєте над вашими думками та очікуваннями. Приміром, чи допомагають вони вам, чи відповідають вони дійсності. Ви навчаєтесь дивитися на речі по-іншому і від цього почуватиметесь краще. Терапія ІМДА також може допомогти. Вона спрямована на зменшення надмірної емоційності переживань щодо подій, пов'язаних із втратою. Серед ефективних методів хочу зауважити терапію прийняття і відповідальності. Іноді на додаток до психотерапії вам доведеться приймати ліки, такі як антидепресанти. Лікування не може вимкнути біль скорботи водночас, але воно допомагає зрушити застряглий процес горя з місця. Сподіваюся, ця інформація хоч трішки допоможе тим із вас, хто зазнав втрати. Наступного разу я розповім про те, як допомогти близькій людині пережити горе. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі!